А в окупованій Кремінній грашисти готуються до наступу наших захисників. Мінують усе довкола і отримують партії гарматного м'яса. У Кремінній зник мобільний зв'язок. Чому? Мабуть, окупанти остерігаються співпраці жителів із ЗСУ та поширення панічних настроїв на Луганщині. У Сватовому теж переполох. Цивільним загарбники радять самотужки виїжджати з міста. Ті всі вояки, вони розуміють, що контрнаступ він просто неминучий. Вони розуміють, що їх розбивають, тому єдине, що вони намагаються зараз зробити, це максимально замінувати все. Всі дороги, всі будівлі. У щасті, тим часом вже п'яту добу тупочуться на місці мобілізовані з так званої ЛНР, що втекли з лиману. Скаржаться, ниють і сваряться, бо додому їм шлях закритий. Виходив з окруження з великими потерями личного составу, боєкомплекту, продовольства, личних речей. Со всього батальйону залишилось 193 чоловіка. Все 193 человека стоят на трассе, на обочине, потому что высшее руководство далее в расположение части никого не пускает. Повторяю, ни в коем случае не заезжаем колесами на обочину. У нещодавно звільнених населених пунктах Донеччини тривають стабілізаційні заходи. Польщу за собою залишає російська армія, коли накиває п'ятами. У деокупованих селах суцільні руїни. Це центр села, воно зруйноване. Майже повністю жителів залишились просто одиниці, до 100 або до 70 осіб. Зараз поліцейські встановлюють тих людей, яким потрібна допомога, і також тих осіб, які могли співпрацювати з окупаційними силами. Попри розбиті домівки, місцеві не хочуть нікуди їхати. На евакуацію ніхто? Всі будуть тут, да? Или є живаючі? Там війна закінчена, яка евакуація? Зараз будемо стекліти, власть встановилась, як була. Спасибо, Господи. Бог допоможе вам. Берегіть себе. Людям видають гуманітарну допомогу. Люди дуже знаходяться в тяжкому стані, багато в населеному пункті руйнувань, тому звернень дуже багато із приводу зруйнованого житла, з приводу нема речей. Тому зараз буде встановлена влада, буде знаходитися тут староста, і всі питання будуть швидко вирішуватися. Та попри втрати і відступ, рашисти не покинули загарбницьких планів на інших рубежах Донеччини. Це Краматорськ. Напередодні ворожа ракета впала на приватний сектор. Поранено жінку. Це вирва від однієї ракети. А це Бахмут. Тут систематично прилітає. Це от прям центр міста і воронка. Воронка от то ли полутонной бомбы, то ли тонник, непонятно. Она уже заполнилась водой, как озеро. Вот. Вот так вот. Город абсолютно пустой. Слышны звуки боев. Бахмут ворогу як кістка посеред горла. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, не припиняє ведення наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Стрілеча, Зелене, Майорськ, Спірне, Зайцеве, Бахмутське, Бахмут, Курдюмівка, Новомихайлівка та Вугледар. Триває евакуація цивільних. Людей закликають виїжджати з Донеччини до більш безпечних регіонів. Із вірою у Збройні сили України Олена Томіна, Євген Соломін. Подробиці телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.